Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, мої щирі вітання вам. Мої вітання, пане Євгенія. Радий бачити вас. Це завжди навзаєм, завжди приємно. Давайте розпочнемо із обговорення теми F-16. Зокрема, відомо про те, що президент Володимир Зеленський вчора під час того, як він вітав так наші повітряні сили із професійним святом, ну, офіційно підтвердив, що F-16 вже в Україні і так бачили ми ці кадри, так повідомляє видання New York Times, що у 2024 році Україна зможе розгорнути не більше 10 F-16 через брак пілотів. Близько 20 українських пілотів зможуть керувати літаками, враховуючи, що для кожного літака потрібні щонайменше 2 пілоти. А видання The Economist пише, що до 31 липня прибуло 10 із 79 літаків F-16 в Україну і до кінця цього року Україна має отримати ще 20 винищувачів, а решта буде надходити вже наступного року. Пане Сергію, який висновок з цього можна зробити? Що, власне, ну, знову ж таки, що цього року в нас тільки сподівання на F-16 у плані посилення протиповітряної оборони, а вже якихось там якісь важливі так зміни, які ми очікуємо від на ці винищувачі, можна тільки чекати вже у наступному році. Як ви все це розумієте? Ну, я б сказав, взагалі в 26-му році. Раніше 26-й рік, давайте розбиратися. Основу любої армії складають люди. В повітряних силах основу повітряних сил складають фахівці. І вже в другу чергу техніка, якою вони керують. Відповідно до цього, ну, треба тверезо дивитися правді в очі і питати, яку кількість пілотів ми можемо виділити для того, щоб вони управляли F-16. Тут дуже багато параметрів. Це і вікові обмеження, це і досвід служби, це і фізична, і спеціальна підготовка, і кінець кінцем знання мови. Ви ж пам'ятаєте ті драматичні події, коли там всі групи вибрали аж 6 чоловік. І це в тому числі обмежує можливість виділення нам, не виділення, а передачі нам. Про виділення мови не йде, виділення вже відбувається, передачі нам пілотів. Крім того, знаєте, не тільки в пілотах справа, а знов таки це не мій винахід. Ми спілкувалися з Григорієм Германом. Ні, з Григорієм Германом. Він просто запропонував таку наочну картинку, щоб пояснити, як це відбувається. Уявіть собі, що 20 років тому, навіть 10 років тому, вам готові будуть виділити, тут сказали, забирайте стільки тесл, скільки ви хочете. Ну і багато тесл ми могли взяти в Україну, не маючи ані станції технічного обслуговування, ані зарядних станцій, ані можливості проводити ремонт і мати доступні запасні частини. Який би ефект був від тих тесл? Одноразова машинка? Точно так же і тут. Я неодноразово натякав нам завжди, що, шановні друзі, тут йдеться не тільки про те, що нам хочуть чи не хочуть передавати літаки, йдеться про те, наскільки ефективно ми їх можемо експлуатувати і обслуговувати. А тут ще додається і аеродромна мережа, тут додається абсолютно нова система, знов таки я вже згадував, технічного обслуговування, система забезпечення озброєнням, система радіонавігаційного обслуговування і так далі, і так тому подібне. Тобто цей процес дуже такий серйозний, я завжди казав, чому я зразу сказав, 26-й рік в ідеалі, тому що ми за цей рік можемо підготувати, за 25-й рік ми можемо підготувати пілотів, ми можемо подивитися, що працює, що не працює, як воно працює, що нам краще підходить, що нам гірше, чому. Є ще один дуже важливий момент, шановні друзі, на який треба звертати увагу. Цей літак для нас є абсолютно новий. Розумієте, а якщо говорити про застосування ударних систем, то вони подібні до оркестру. І якщо у вас якийсь інструмент випадає із загальної симфонії, ну це виходить вже какофонія, а не якась мелодія, погодьтеся зі мною. І, тобто треба ще вписати, імплементувати використання F-16 в бойові алгоритми Сил оборони України. І саме тому йдеться про таку невелику кількість цих літаків для того, щоб з'ясувати, на якому етапі, як ми можемо їх використовувати. До речі, зверніть увагу на те озброєння, яке їм передається. Туди передається як ракети короткої дії на 35 кілометрів, які б, ну, ефективні були для перехоплення повітряних цілей, такі як, зокрема, крилаті ракети або балістичні ракети, і ракети Амрам, якщо я не помиляюся,
можна перевірити, який має дальність дії 180 кілометрів. А це вже щось, як у нас кажуть. І це дозволяє вже працювати по літакам, які тероризують нас з використанням керованих авіабомб. Тому ми зробили дуже важливий крок. Підкреслюю, цей крок показує, що союзники нас не полишають. Союзники всерйоз розглядають питання посилення обороноздатності України. І ми робимо такі певні дуже обережні кроки. Може російська авіація збити літак? Ну, звісно, може. Йолки-палки, це війна, і я хочу наголосити, що комплекси С-300, С-400 спеціально створювалися для боротьби з F-16. Тому їх використання буде виключно обережне для того, щоб вберегти найцінніше. Це те, що ми з вами почали, людський ресурс. Тому що льотчики в даному випадку, нам не потрібні герої, нам потрібні фахівці. Причому, я підкреслюю ще раз, чому цінність саме цієї групи льотчиків. Тому що вони мають стати інструкторами, які будуть готувати вже наступні покоління пілотів. І тому їх досвід є надзвичайно цінним, і їх треба берегти, як то кажуть, з посиленою увагою. Пане Сергію, от, зокрема, вчора збирала також думки аналітиків, і от вони, аналізуючи F-16, говорять, що саме на них встановлені новітні інфрачервоні системи попередження про ракетний напад ізраїльського виробництва. І, власне, якби це свідчить про те, що вони мають великі шанси, зокрема, відходити від ракет противника. Так от, коли ми говоримо про те, що ворог теж готувався. Безперечно. І це ще раз свідчить, що нам не передають якийсь мотлох, а нам передають новітнє озброєння. Це ще раз свідчить про те, що наші союзники цілком усвідомлюють загалом цю загрозу, яку становить Російська Федерація. І саме тому вони, вибачте за такий певний військовий цинізм, на нас тестують можливості тих чи інших систем озброєння і бойової техніки. І, зокрема, Ізраїль пораємо, знаєте, відійти від такої дуже обережної позиції, що і нашим, і вашим, як би там не роздратувати. Тому що треба зрозуміти, ми вже на одній стороні, ми вже з одного боку барикади, і ворог у нас один. Тому для нас така передача такої системи є надзвичайно важливим. Власне, як і для Ізраїля, для якого так само дуже важливо зрозуміти, з чим і з ким він має справу. Тому що іранські безпілотники, які широко застосовуються проти нас, вони так само можуть бути застосовані проти Ізраїля. І іранські інструктори, ми вже неодноразово отримували інформацію, навіть знищували їх, були присутні на окупованій території. Тому Ізраїль так, Європа так, і ще раз кажу, це показує, наскільки серйозно наші союзники відносяться до допомоги нам. Можливо, чули думку військового експерта Івана Ступака. Він припустив, що росіяни тепер будуть ганятися за F-16, в тому плані, що навіть у них є такий план викрасти F-16, так, з допомогою або диверсійно-розвідувальної групи, так, де буде задіяний пілот, який вміє цим керувати. Або навіть він припустив, що будуть спробувати підкупити українського пілота ось таким чином. Тобто, ви вважаєте, що Росія... Це логічно, тільки, знаєте, попри таку, скажімо, кримінальну складову, детективну складову, давайте запитаємо, а де в Росії пілот, який може управляти F-16? Просто фізично, я слабо вірю, просто логічно, де вони їх візьмуть, тих пілотів, які можуть управляти F-16. По-перше, кожен такий пілот проходить певну сертифікацію, і кожен такий пілот є в окремому списку, і всі один одного знають. Повірте мені, у військовому середовищі кожного знає, якщо це стосується якоїсь певної специфікації. Тому я слабо вірю взагалі, що таке може бути. Можуть спробувати знищити, безумовно, я підкреслював загрозу цього і чому це надзвичайно важливо для росіян. Ну, а все решта, давайте вже включимо здоровий глузд, наскільки це можливо, посадити пілота. Навіть, знаєте, з точки зору того, що як диверсійно-розвідувальній групі придати такого пілота і загнати його на глибину десь 300-400 кілометрів. Вибачте мені, рейд простий, це не якась прогулянка. От може банально не дійти. Тому що в диверсійній розвідувальній групі кожен має свої обов'язки. І в даному випадку пілок буде являти собою, вибачте, кульок з м'ясом, кістками, вагою десь приблизно 90 кілограмів. І тут треба розглядати це саме з такої точки зору. Хоча спроби можуть бути, або там хтось може сказати, я вмію керувати, що там, господи, нажав ту кнопку, там,
натиснутої важелі полетіли. Ну, побачимо. Але диверсійна загроза так само є присутня, і безумовно це додає роботи нашим контррозвідувальним органам, це додає роботи нашій національній поліції, тобто та й кожному з нас. Кожному з нас, давайте не забувати, що кожен з нас є елементом військової машини нашої держави. Пане Сергію, а як елемент ескалації? Ми ж розуміємо, що росіяни, в принципі, коли з'явилися теми F-16, вони завжди погрожували ескалацією. Так, і говорили про червоні лінії, і все, відповідь буде жорстка, і Пісков неодноразово про це говорив. Мається на увазі, а що, ось що можуть росіяни в цьому плані от зробити? От вже F-16 в Україні, що? І що? І нічого. От. Все. Вони, знаєте, як я колись казав, якби взяти білу конячку і малювати всі червоні лінії, то вона вже давно стала зеброю з червоними лініями. А ну і що? Ну, всі так подивилися, послухали росіян. Ти знаєте, коли я був зовсім малий, тоді було таке поширене висловлювання «останнє китайське попередження». Це приблизно те ж саме. Можемо тобі казати «останнє московське попередження». Що вони можуть зробити? Да, в принципі, нічого не можуть зробити. Вони і так вже нервують, що мені дало підстави. Ну, тепер можна говорити, я в курсі був про ті літаки, але самі розумієте, говорити не можна було до офіційних цих повідомлень. Але ну, люба людина, яка має здібність аналізувати, вона припустила, що щось відбувається, тому що противник так нервово атакував наші саме аеродроми. Згадайте нашу київську ситуацію, здається, минулої чи позаминулої, вибачте, вже дуже часто ті тривоги, не пам'ятаю, коли атакували Васильків, Білу Церкву, коли атакували Ірпінь-Бучу, ну, всі розуміли, що ціллю є Гостомель. Тобто ми припускаємо, що противник знав про це, і це все, що він може зробити, атакувати. А згадайте, скільки ударів наносилося по Старокостянтинів, по Миргороду, по Івано-Франківську, тобто по всіх тих локаціях, де вони припускали наявність їх F-16. Навіть нещасний аеродром в Кропивницькому, на якому давно вже ніхто не літає, де попало дві ракети «Іскандер». Вони, правда, знищили аж цілий макет літака. Ну, то вже така справа. Тобто противник от буде робити все можливе, але червоні лінії, все, нема в них червоних ліній. Навіть, знаєте, ті ядерні погрози, вони виглядають так трошки дивними, тому що Росія як держава ніколи, ніколи, ніколи не проводила випробування ядерної зброї. Вона знає, що вона в неї є, а як вона буде діяти, ніхто не знає, навіть росіяни. От ви, зокрема, говорите про те, що сподівання, якби всі так, на авіацію, на F-16, це навіть 26-й рік ви висловили таку свою точку зору. А якщо говорити, знову ж таки, про фронт, ситуацію на фронті, так? Тобто цей рік стратегічної оборони, і враховуючи те, що, власне, відбувається, от, зокрема, Турецьк, там непроста ситуація, зокрема, про це говорять і аналітики Deep State, і не тільки, зокрема, от військовий 24-ї бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, він взагалі каже про те, що росіяни вже зайшли у Турецьк та встановили вогневий контроль над цим населеним пунктом. Каже, що важка ситуація, зокрема, і в Нью-Йорку. Тобто те, що бачите там і спостерігаєте ви. Чи може означати це, що якщо росіянам там вдасться закріпитися, то тепер і Турецьк може чекати вже саме міські бої? Ну, безумовно. Ну, по-перше, я висловлю ще раз свою категоричну думку з приводу того, що людина в погонах не має права висловлювати будь-які думки, якщо вони не погоджені з керівництвом. Це категорично заборонено. Я розумію, що у нас держава вільна, але, шановні друзі, є поняття оперативної безпеки. І своїм необережним висловом людина може наробити великої біди, підняти істерику непотрібно і так далі. Ситуація складна? Так, вона безумовно складна. Чи можуть бути бої в Турецьку? Можуть. Чи можуть захопити місто? Так, можуть, тому що противник зосередив всю свою міць саме на тому місці. Він кидає в бій людей. До речі, я читав ті висловлювання того ж самого військовослужбовця. Він казав, що вони там і обманюють, і кидають в бій одну за другою хвилю, і це перебороти поки що неможливо. Вибачте, ми не маємо такої техніки, і в принципі не існує в світі, яка може боротися з надмірним використанням людських ресурсів. Так, в принципі, як відбувалося завжди в російській, радянській там і так далі армії. Вони завжди так воювали, але це не давало їм перемоги. Знов-таки, наскільки критична ситуація, знаєте, ну, можна драматизувати кожен окремий бій, і ми маємо це робити, тому що за кожним боєм стоїть життя і здоров'я кожного нашого військовослужбовця. Але, вибачте, іноді треба зцепити зуби і подивитися на ситуацію, як вона виглядає на карті. І той же самий Deep State опублікував карту, де противник протягом
липня місяця просунувся. І, вибачте, це такі красні точки на карті, які не міняють ситуації. А це може створити в майбутньому серйозні труднощі для нас? Так, може. А, ба більше, я завжди підкреслював важливість Турецька і наголошував, що події на Покровському, Часів'ярському і, власне, Турецькому напрямку мають на меті одне – захоплення Турецька. Захоплення Турецька, тому що це є останнє місто Донецької агломерації, яку контролюють Сили оборони України. Захоплення Турецька противником означатиме, що він повністю контролюватиме цю агломерацію і він зможе здійснювати маневр силами та засобами, зосереджувати і розосереджувати свої сили та засоби і ресурси, готовності атакувати вже наступний пункт Костянтинівку з метою вийти вже на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Ситуація, я жодним чином її не спрощую, вона є надзвичайно складною, але ще раз підкреслю, на цей момент ми можемо говорити, що противник не виконав завдання своєї літньої кампанії, які він ставив собі. Тобто він не вийшов на межі Донецької та Луганської областей, він не захопив ні одного населеного пункту, який становить стратегічний інтерес, ну, окрім загрози Турецька і вихіду на Покровськ. То ситуація складна, але є інше питання. Аналіз нарощування сил противника говорить, що фактично всі ресурси, які він направляє на війну з Україною, вигорають буквально протягом місяця. Немає суттєвого збільшення кількісних показників противника порівняно, наприклад, з весною. Там було приблизно 522-525 тисяч військ, зараз 527 з копійками. І це, власне, все, на що він спроможний. Тому, знаєте, з точки зору аналізу, надзвичайно важко сказати, як ситуація буде розвиватися, тому що, знов-таки, виходячи з показників об'єктивного аналізу, противник мав би зупинитися. Тому що вони відчувають, і це не мої слова, це слова, власне, воєнкорів так званих, дефіцит людей, вони відчувають брак техніки. Боєприпаси ще не визначають ефективність ведення бойових дій, тому що якщо у вас не вистачає артилерійських стволів, то вибачте, що ви будете вистрілювати ці десятки тисяч снарядів. І саме тому противник зараз компенсує це шаленими атаками піхоти, винищуючи цю піхоту. І самі розумієте, при тому, що вони мають собі, можуть собі дозволити розкіш рекрутувати десь приблизно по 30 тисяч чоловік в місяць, але по максимуму все, що вони можуть зробити, це 350 тисяч на рік. А випалювати їх такими темпами, то вибачте, на що вони будуть здатними. І саме тому вони так відчайдушно лізуть вперед. Коли і чим це закінчиться, я, на жаль, сказати не можу. Тому що це виходить за рамки вже військового аналізу. Йдеться тут про політичні амбіції і намагання виконати якісь завдання. На тлі того, що вже сама Росія, і зверніться до виступу останнього Набігуліної, починає усвідомлювати ті внутрішньополітичні і економічні загрози, які наростають буквально щодня в Росії. Я вже мовчу про катастрофи, які відбуваються там, прориви дамб і так далі, і так далі. Тому вони так відчайдушно лізуть вперед, вони можуть собі ще це дозволити. Як довго вони собі можуть це дозволити, сказати дуже важко. Наскільки в них вистачить тих дурнів, які погоджуються підписувати контракт з Міністерством. Пане Сергію, ви дали такий дуже розширений коментар, зокрема, торкнулася і ситуацію в Покровську. От я щодо Покровська трохи уточню. Deep State говорить про те, що, ну, власне, ворог там, як він сказав, не ворог, ніби зірвався з ланцюга. Так, ось такий коментар. Ви, в принципі, те саме говорите. Маєте на увазі, що росіяни, ось це вже, ви говорите, вони не виконали завдання на це літо, так? Вони не захопили, так, жоден населений пункт. Мається на увазі, що цей вже пік ось цього наступу, тобто він іде на спад. Чи в них все ж таки лишається ще ось ця до осені, так, місяць-півтора, і це не тому, кому вони використовують цей час от наразі по максимуму? Ви знаєте, пані Євгенія, от саме тому я кажу, я не знаю, чи то він вже на максимумі, чи вони вже пройшли той пік. З військової точки зору вони мали б давно вже зупинитися, поніж такі втрати серйозні. Тому що кожен день втрачати більше тисячі людей, більше танкової роти і більше двох дивізіонів артилерії – це дуже багато. Без якоїсь надії на успіх, але ще раз кажу, тут йдеться про політичні амбіції, причому як вищого військово-політичного керівництва, так і амбіції якихось окремих командирів. Що самі розумієте, ну, наприклад, вибачте за таку тривіальщину, що капітан, який жене в бій свій підрозділ, знищує його, але здобуває якісь там
руїни якогось селища отримує якусь нагороду і отримує підставу поступати, наприклад, в військову академію. Треба просто усвідомлювати, що в них трошки інший світогляд і ментальність. І тому це не тільки, знаєте, вина самого Путіна, це вина всіх їх. І тому дуже важко спрогнозувати, коли і як вони можуть зупинитися. Ну тому що, знов таки, один з військовослужбовців, здається, нашої бригади імені Якова Гандзюка писав так, що перша група заходить, її знищують, залишається один-два, які десь ховаються, забиваються в щілину. Наступну групу надсилають нібито на посилення. Вони приходять, не бачать нікого, відбувається те ж саме, їх знищують, але залишається вже 2-3 загалом. І так вони нарощують до 50 чоловік і атакують нашу позицію, на якій, а ця позиція піддається артилерійському вогню, бомбардуванню з літаків, яку утримують 5-6 чоловік. Скажіть мені, будь ласка, 1 до 10 – це більш ніж достатній ресурс для того, щоб продавити ситуацію? Так, безумовно. Що це коштує росіянам, нікого не турбує. Вон за окремими даними, вже зараз є відомості, що, наприклад, на Харківському напрямку вони задіють так званих добровольців з Єгипту. Тобто вони використовують будь-який мотлох, який тільки можна використати, і лізуть вперед. В них ще дуже багато грошей. Плюс, давайте розуміти, що Путін може намалювати будь-яку кількість грошей. Сьогодні вони коштують мільйон, завтра 2 мільйона, післязавтра 3, і нікого це не здивує. Як довго вони те протягнуть, сказати дуже важко. Але зараз вони дійсно намагаються відчайдушно лізти вперед, тому що їм нічого не залишається тут. Ми маємо справу з країною, яка на всіх порах несеться до свого краху. В цьому немає жодних сумнівів. Але цей крах досить кривавий і дуже болючий для сусідів, для нас, зокрема. Останнім часом в інформаційному просторі активно якби панує тема перемовин із Російською Федерацією. От, зокрема, чергове видання Welt німецьке пише про те, що Володимиру Зеленському не залишають іншого вибору, ніж сідати за перемовини із Російською Федерацією. На це є ряд причин. Зокрема, в Україні не вистачає солдат, зброї та боєприпасів. Ситуація особливо небезпечна в Донецькій області. Так, і ми, зокрема, її вже обговорили. Збройні сили Російської Федерації атакують 7 напрямків і можуть прорвати оборону Збройних сил України. І приходять до висновку, що Захід досі не готовий постачати значно більше зброї чи швидше у майбутньому. Пане Сергію, так чи дійсно можна дійти до такого висновку, що у нас немає вибору? Чи це таке, ну, хибне уявлення? Ви знаєте, пані Євгенія, все, що я сказав до цього, власне, є свідченням того, що зараз люба розмова, любий натяк на мирні переговори є виключно російським наративом. Виключно російським наративом, тому що вони розуміють, що вони знаходяться на межі катастрофи. Верніше, вони вже перейшли цю межу, і вони до неї наближаються, але вони намагаються виграти час. Люба розмова, з якого б кута вона не йшла, з якої праски вона не летіла, з якого видання вона не звучала, про мир є злочином проти України, є злочином проти нашої свободи, проти нашого з вами існування, як людей, які говорять українською мовою. Проти існування Європи як вільної території цивілізованого світу. Тільки росіянам зараз вигідно перемир'я, і я прошу не звинувачувати мене в якійсь іструбійній політиці. Я буквально на тому тижні втратив родича, чергового родича на цій війні, і мені дуже боляче. Тільки росіяни роблять це можливе для того, щоб знизити зараз напруження. Вони прекрасно усвідомлюють, що зараз ми знаходимося в такій ситуації, що Європа ще не до кінця розгорнула всі потужності для того, щоб дати достойну відсіч російській агресії. І йдеться, наприклад, не тільки про нас. Я вже неодноразово казав, що якби ситуація на Харківському напрямку розвивалася не так, як вона розвивалася, якби наші солдати, наші бійці і командири своїми героїчними діями не зупинили просування противника, я не можу гарантувати, що противник би не розгорнув бойові дії на інших напрямках, зокрема на Балтійському напрямку. Європа зараз розгортає свою військову промисловість, і треба розуміти, до цієї війни ніхто не готувався. Від слова зовсім. Ані Росія, ані ми, ані Європа, ані Сполучені Штати, Велика Британія. До цієї війни ніхто не готував відповідні кількості людських матеріальних ресурсів. І зараз тільки починається це розгортання системи в той час, коли Росія виснажується.
зрозуміти так, ну, імперія, яка воює технікою минулого століття, яка не може нічого запропонувати нового, вона вже сьогодні воює тільки людьми. Знаєте, коли читаєш зведення, і там пишуться, що противник здійснив атаку силами мотострілецького відділення без підтримки техніки, це говорить про те, що вони відчувають, ну, дуже серйозний брак ресурсів, попри те, що виглядає все дуже так от страшно і переконливо, що, наприклад, от я спеціально, коли готувався до нашої з вами зустрічі, противник на сьогоднішній день має 3543 танки на, тільки на напрямках бойових дій. А хочу запитати, а скільки має Велика Британія танків? Відкрити джерело і побачити 166. Це все, що має Велика Британія. Чи треба пояснювати, які цифри має та ж сама Німеччина, та ж сама Європа? Кількість Збройних сил Балтійських країн загалом складає 32 400 чоловік. Чи це означає, що ми маємо підняти руки і капітулювати? Тому повторю ще раз, люба інформація, яка стосується якихось там роздумів або пропозицій про мирні переговори з Росією в цьому стані, в якому ми знаходимося зараз, є злочином проти нас всіх. Є злочином проти пам'яті тих, кого ми вже втратили, є злочином проти нашого майбутнього життя і злочином проти всього цивілізованого світу. Не більше, ні менше. Тому дивіться так, чи нам перестали передавати озброєння і техніку? Ні. Ми вже говоримо про серйозне зменшення дефіцитів боєприпасів на лінії фронту. Ми отримали літаки, першу групу. Нам готові дати 79 літаків, це ваші слова. І немає жодного сумніву, що якби ми мали достатню кількість пілотів, то ці б літаки були б в нас. Чому я кажу 26-й рік? Тому що, на мою думку, це моя переконлива думка, ми ніколи не досягнемо паритету з Російською Федерацією на землі. Це очевидно, але ми маємо всі підстави здобути перевагу в повітрі. Тому що Росія, як країна, яка не може цього робити, вона просто фізично не може відновлювати свій авіаційний парк, а ми маємо, ну, фактично безкінечні ресурси і можливості, користуючись підтримкою західного світу. Тому давайте поставимо крапку і розглядати будь-який заклик до миру, від кого б він не звучав, як злочин проти України, проти нас з вами особисто. Я не можу вас не уточнити, про 79 літаків, я нагадаю нашим глядачам, це шадання за економіст. Пане Сергію, але все ж таки, от ви говорите, зокрема, ось ці розмови про перемовини з Російською Федерацією, так, це, ви кажете про те, що це є російським наративом, є злочином проти України та всього українського народу. Скажіть, будь ласка, але все ж таки останнім часом ми чуємо подібні заяви від нашого політичного керівництва. Зокрема, останнім часом в Офісі Президента говорили про те, що наступний саміт миру може створити передумови для припинення бойових дій. Президент Зеленський часто говорить про те, що Україна готова до перемовин із Російською Федерацією, про те, що гаряча фаза війни може закінчитися до кінця цього року. А як тоді все це розуміти? Ну, тобто, це ми говоримо тоді для Заходу. Ми таким чином боремося і з російською пропагандою. Тобто, як ви тоді це розумієте? Все абсолютно просто. Ви знаєте, на глобусі світу є не тільки Україна, є не тільки Російська Федерація і наше протистояння, є ще й треті країни. І уявіть собі, як це виглядає. Що я спілкуюся з дуже багатьма людьми від Чилі до Південної Кореї, як це виглядає ззовні. Росія на всіх площадках декларує готовність до перемовин, готовність підписати мирні угоди і так далі. Що за цим стоять, вони не розкривають. А Україна мовчить. Тобто Україна в очах всього світу виглядає як такий агресор, який жодним чином не жалкує життя і здоров'я своїх людей, який хоче воювати там до останнього солдата і все. Це нормально може сприйнятися? Хто буде допомагати агресорові? Та ніхто, ніколи. І саме тому обов'язок політичного керівництва декларувати готовність до мирних переговорів. Тільки давайте розкривати вже, як це декларується. І президент сказав дуже чітко. Територіальна цілісність та безпека. Абсолютно. Тобто на цивілізованих засадах. На цивілізованих засадах. А на сьогоднішній день, тобто дві наші позиції в просторі не сходяться від слова зовсім. Ну, давайте повернемося до елементарної геометрії, яку ми проходили в школі. Площадкою для перемовин має бути площадка. Площина визначається як мінімум трьома крапками. Точками.
У нас навіть одної точки такої нема, де ми могли сісти за стіл переговорів, обговорюючись якісь позиції. Тому ми будемо декларувати, це обов'язок любого політичного керівника – говорити про мир. І робити все можливе, щоб цей мир настав після нашої перемоги. У нас немає іншого вибору. І будь-який інший вибір означає наше з вами фізичне знищення. Це має бути зрозуміло. Тому, якби президент не говорив, то треба було сказати, що він має говорити про такі переговори. Але він робить так, як він робить. Повірте мені, я не є сильним прихильником діючої влади, але я її повністю підтримую в тому, що вона зараз робить. Добре, пане Сергію, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. І, звичайно, будемо такий оптимістичний трохи прогноз даєтесь. Будемо сподіватися на хороші новини. Віримо в наші Збройні Сили України. А головне, підтримуємо. Друзі, будь ласка, донатьте НАТО на Сили оборони. Друзі, і я хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання. Ми читаємо, обираємо цікавіші, обов'язково ставимо в ефірах нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Пане Сергію, будемо чекати вас у нас у гості. Дякую вам. Все найкраще, до побачення.